Цьогоріч міським будинком культури та центром культури і мистецтв відділу культури Долинської міської ради було організовано ряд заходів до Шевченківських днів. Ми хотіли показати цього року Шевченка трішки іншим. Наш захід так і називався «Інший Шевченко». Він включав в себе онлайн-концерт, де були представлені музичні твори, але в сучасній обробці. Також тут було захід селфі з Шевченком, який ми отримали дуже багато красивих селфі. І третій захід у нас був творчий проект. Це «Шевченко – мій супергерой». У нас вийшла така невеличка міні-виставка. В цьому проєкту взяли участь учні Долинської художньої школи і учні студії мистецтв. Всі вони активно підключилися до цієї ідеї, де основною задумкою було зобразити Шевченка більш сучасному такому баченні дітей. Тобто це була основна популяризація Шевченка серед молоді і серед дітей, власне. Ініціатива міського будинку культури, ми її, звичайно, що підтримали. Тема така, щоб, діти, наприклад, в якомусь своєму власному майбутньому амплуа, чи, наприклад, там з професією їхніх батьків. Бо я казав, наш геній сучасності, який війшов в сотню в світі геніїв, Іван Степанович Марчук, що Україна народжує найбільше талантів на один квадратний метр. Тобто ми бачимо Шевченка в образі таксиста, Шевченка в образі діджея, що реально зараз модно, Шевченко в образі спортсмена, Шевченка, так само, що не забули і про Бувальщину, про наші звитяги «Холодний Яр», так само Шевченко, якби він, наприклад, презентував свою роботу Катерину, скажімо, в теперішньому часі, так само Шевченко в спецназі, і що зараз найбільша проблема, чи ні, не знаємо, думаємо, телефони, так? Там Шевченко тримає останній айфон і собі там, напевно, що якісь робить операції. Ось, наприклад, візьмемо роботу Шевченко в такому худі сучасному, чи навіть точніше 80-х більше років, п'є там таку популярний напиток. Також і 80-х, і 90-х, і теперішнього часу. Також в нього сережка в правому вусі, і навколо такий фон також космічний. Тобто різні люди різного віку питалися, чому це ображає Шевченка, дивіться, слідкуйте, таке не може бути. Я з своєї сторони хочу пояснити, наприклад, стосовно сережки. Взяти лідера нашого такого гурта, надзвичайно відомого, я його дуже люблю, «Козак System», Іван Леньо, лідер, має також сережку у правому вусі. Козаки, наше славне військо запорозьке, також носили сережку, як і в лівому, так і в правому вусі, залежало від ситуації. Тому стосовно сережки, це не є щось таке, що може ображати Шевченка. Також, наприклад, худі, також, наприклад, цей напиток. Дійсно, молодь притягує. О, цікаве зображення Шевченка. Я поцікавлюсь і почитаю його, скажімо, вірші. Мені здається, що це зближує з дітьми. На нашу думку, це креативно. Ми старалися, щоб не образити нашого пророка, тобто показати дійсно його в такому сучасному, молодіжному амплуа. Надіємося, що нам це вийшло. Діти щасливі, батькам так само подобається. Якщо, наприклад, десь в чомусь образили постать Шевченка, я думаю, ми будемо над цим працювати. Кожного року ця виставка буде все цікавіша і креативніше. Наша виставка трошки нашуміла з двох сторін. Тобто були і прихильники цього бачення, цього напрямку, але були і ярі такі вороги, яким не подобалося це. Але я хочу сказати, що у нас трошки склався такий образ Шевченка, як сумного такого чолов'яги в важкому одязі, хоча насправді це було не так. По сучасних дослідженнях його життєдіяльності, життя Шевченка, можна дізнатися, що він був насправді дуже
дуже життєрадісним і позитивним. Тобто він любив жартувати. Вони часто з друзями збиралися в невеликі компанії, і Шевченко, власне, малював шаржі на своїх друзів. Тобто це було таке змагання. І найбільше реготали власне люди, яких друзі, яких малював Шевченко. Тобто вони були найбільш вдаліші, ці шаржі, ці замальовки друзів. Шевченко був також великим модником і любив дуже модно вдягатися. Будучи навіть в Петербурзі, він вже мав можливість купувати собі дуже гарний одяг. Тому в нас сьогодні Шевченко також в такому класному модному одязі. Я думаю, якби він був нашим сучасником, то він би був великим модником. Також Шевченко, він ніколи не втрачав такого позитиву, незважаючи на його важку долю. Пантелеймон Куліш, він сказав свого часу, що Шевченко був дуже таким до заслання, він був дуже кремезним чоловіком, у нього була така гладіаторська рука, але після заслання він повернувся дуже змарнілим, хоча він не втратив свого позитиву і в той час. Тому ми от хотіли зобразити Шевченка ось таким позитивним, життєрадісним насправді чоловіком. Велика подяка викладачам, велика подяка Тарасу Лавріву, Юрію Фрейву, роботи учнів, яких сьогодні представлені на цій виставці, також керівнику студії мистецтв Ірини Дмитрів і всім діткам, які долучилися до цього проєкту.